Сьогодні вночі Україна пережила чергову ракетну атаку, внаслідок якої у Львові загинули і були поранені мирні люди. Про це на сторінці у Фейсбук написав голова Верховної Ради. Руслан Стефанчук також повідомив, що під час телефонної розмови зі спікером Палати представників парламенту Японії Хіроюкі Хосодою обговорили безпекову ситуацію в Україні. Голова Верховної Ради поінформував співрозмовника і про те, що Росія продовжує ядерний шантаж, тримає в заручниках Запорізьку атомну електростанцію, порушуючи всі принципи ядерної та радіаційної безпеки. Японія, як жодна інша держава світу, розуміє можливі наслідки таких злочинів. Розраховую також на подальшу лідерську позицію Японії у G7 з консолідацією проукраїнської коаліції, зокрема у парламентському вимірі. Ракетний удар по Львову нанесли воєнні злочинці окупаційної армії Росії в ніч на 6 липня. Внаслідок падіння ракети знищено частину багатоквартирного житлового будинку. Зруйновано 3-й та 4-й поверхи у 2 під'їздах, є загиблі та постраждалі. Це найбільша атака на цивільну інфраструктуру Львова від початку повномасштабного вторгнення. «Підлі терористи, рашисти вночі вдарили по житлових будинках мого рідного Львова», написала на своїй фейсбук-сторінці віцеспікерка Олена Кондратюк. «Сволота хоче посіяти паніку, особливо перед самітом НАТО у Вільнюсі. Україні потрібні гарантії безпеки від наших союзників та реальні кроки до вступу в НАТО». У своєму дописі Олена Кондратюк також висловила щирі співчуття родинам загиблих та поранених. День державності Литовської Республіки. З визначною датою на своїй фейсбук-сторінці литовців привітав перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко. Політик також подякував за кожне рішення про допомогу українському народу, який зараз боронить суверенітет своєї країни. «Так, ми не маємо спільних кордонів з Литвою, але маємо дещо інше – цінності, прагнення та бажання впевненого та успішного завтра у безпеці». Своєю чергою заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк зазначила, що Україна і Литва добре знають ціну своїй державності. Кілька разів розтерзаній, але врешті-решт відстояній. Також політикиня звернула увагу на те, що з початку війни до Литви виїхали 77 тисяч українців, переважно жінки з дітьми. Станом на зараз у дружній країні залишаються 45 тисяч наших співвітчизників. Литва поруч із Україною і зараз, в найскладніший період війни. Я хочу щиро подякувати вам за всю допомогу, яку українці отримують від литовців. 950 мільйонів євро – це колосальна сума, яка складає 1,5% ВВП Литви, була передана за час повномасштабного вторгнення. Ядерний шантаж з боку Росії не діє на партнерів України. Про це заявив заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. На ці шантажі наші партнери вже давно не звертають уваги. І все, що стосувалося ядерної зброї чи ядерного шантажу, в принципі, не вдавалося Російській Федерації якось вплинути на рішення наших партнерів. Наші партнери разом з тим досить чітко усвідомлюють можливість таких дій з боку Російської Федерації і напрацьовують зараз різні сценарії реакції на подібні дії. Якщо така хмара радіаційна піде на країни наших партнерів, на країни НАТО, я думаю, що це може бути розглянуто як напад на НАТО, на Альянс, значить, це може бути застосуванням статті 5 Вашингтонського договору. За словами народного депутата, чим більше публічності й уваги приділяється проблемі, тим більше варіантів, що активно реагуватимуть на неї наші партнери. Водночас Єгор Чернєв наголосив, що там, де дипломати безсилі, говорять гармати. Адже альтернатив реалізації формули миру Володимира Зеленського щодо повернення всіх наших територій нині немає, підкреслив політик. В Україні досі діє велика мережа обмінників, які без будь-яких ліцензій Національного банку, без сплати грошей у державний бюджет здійснюють обмін валют. Парламентський комітет з питань фінансів, податкової та митної політики розглянув цю ситуацію і поставив жорстку вимогу перед Національною поліцією повернути валютний ринок у правове поле протягом місяця. Про це розповів очільник відповідного комітету, народний депутат України Данило Гетманцев. У нас існує досить велика розгалужена мережа обмінників, які без будь-яких ліцензії Національного банку без сплати грошей в державний бюджет здійснюють обмін валюти. Іноді навіть одна і та ж мережа частково має ліцензії, а частково цих ліцензій немає. І це абсолютно неприйнятно у війну, споживач не є захищеним в таких відносинах, ну і держава, безперечно, і армія, безперечно, не отримує від
роботи таких обмінників жодних грошей. Тому ми поставили досить жорстку вимогу перед Національною поліцією, аби всі ці заклади були закриті повністю. І дійсно дали місяць на те, аби цю ситуацію врегулювати, аби власне весь ринок валютообмінних операцій працював виключно у правовому полі.